Нестерпний сморід, величезні мухи та щурі. З цим доводиться співмешкати жителям багатоповерхівки на Молодіжній 23. А все через систематичне невивезення сміття з-під їхнього будинку. Смотрите, яке літо. Жара, мухи. Это все они, такие мухи в комнате, что это вообще в кухне. Кидали бы уже и далеки бы мы не гойкали через балкон. Люди добрі, то зробіть щось, школа рядом, може зробили переход для школьників. Тут же така зараза. До тих пів, поки в нас якась хвороба не вискочить, я не знаю, що тоді вже пізно буде. Місцеві жителі нарікають, така ситуація склалась не вперше. Серед бруду їм доводиться жити роками. Поки не починають голосувати і вдаватися до жорстких методів, ніхто не звертає на них увагу. Востаннє просто перекрили дорогу, настільки нестерпно вже було терпіти. Тут десь з півгода тому назад. Здесь была такая катавасия на этом площадке. Здесь перекрыли дороги, здесь стояли машины. Вот Танин брат, Сережа, он был депутатом, он здесь такое наделал шума. Я сначала не поняла, что происходит. А потом увидела, так было. Две сутки здесь чистили все. Машины стояли, вывозили эту грязь, сушняк. Вот это. Прошла неделя. Повторяється те ж саме. Схожа ситуація в мікрорайоні Росвигово. Біля однієї з 9 поверхівок утворилося справжнє стихійне сміттєзвалище, а прибрати його нікому. Щось треба робити, бо тут будуть, самі розумієте, да, це все летить, запах іде в квартири, тут скоро і криси будуть. І з сусідами хотіли скинути гроші і якось це вивозити або щось робити самі. Це звернутися треба кудись, я навіть не чи до АВ. Чи куди писати. Таке неподобство мукачівці терплять вже не один місяць. У понеділок обурені жителі скаржились нам на камеру, мовляв, фірма АВЕ прибирає сміття несистематично, та й залишає баки далеко не порожніми. Пів години тому назад забирали мусор, пів ящика один повного. За пів години стільки мусору люди не наносили. Далі. Так, цей вроді би чистий. Тут видно одна кучка, один кульочок, тут другий. Контейнер знову пів контейнера. Чимало є претензій і до ІТВ «Сервіс Плюс». Прибудинкові території житлово-комунальна організація чомусь залишає неприбраними. АВ вважає 5 метрів, а сервіс вважає 10 метрів від будинку. А в нас між 5 і 10 метрами хто? А основний мусор то не іменно на площадці. Але ж тут не 15 метрів. А площадка? От площадка вся й закидана. Свою позицію щодо прибирання стихійних смітників озвучили в АВЕ. У компанії зауважили, вони займаються виключно вивезенням відходів та прибиранням контейнерних майданчиків у периметрі 5 метрів від них. На такі скарги мукачівців, які містяни донесли до чиновників, через наш ефір до редакції М-студії надійшов лист від управляючої компанії ТВ «Сервіс Плюс», у якому йшлося про наступне. Рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від 24.11.2009 року товариство АВЕ Мукачево визначено виконавцем та надавачем послуг по збиранню, вивезенню та утилізації твердих побутових відходів в місті Мукачево. Тим самим зазначена послуга виведена зі складу структури тарифу на послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. Окрім цього, ІТВ «Сервіс Плюс» згодився на спільний земстудіорейд по мікрорайонам міста. За збігом обставин, якраз під час рейду на території вже вище згаданих стихійних сміттєзвалищ закипіла робота. Та прибирає сміття чомусь комунальне підприємство «Чисте місто». Здається, ситуація зрушила з місця. Тільки єдине виникає питання, чому це сміття не бачив ніхто до того часу, поки журналісти та мешканці мікрорайонів не звернули на це увагу через ЗМІ. Звісно, що редакція М-студія звернулася за коментарем і до муніципальної поліції. Згідно статуту, завдання муніципальної поліції є наступне. Для забезпечення чистоти та чіткого виконання суб'єктами господарювання та громадянами обов'язків в сфері благоустрою функціонує муніципальна поліція. Однак вищезазначена структура в даний час виконує виключно замовні вказівки, про що ми можемо надати інформацію додатково. Тож виходить, нарікання мешканців на бездіяльність муніципальної поліції в цьому випадку є не безпідставними. Згодився прокоментувати ситуацію зі стихійними смітниками в місті, які нікому прибрати, і керівник муніципальної поліції. Ми запитали пана Романа щодо прибирання та нарікань на бездіяльність муніципалів, а також чому несподівано приводити до ладу територію в п'ятницю, якраз під час спільного рейду М-студію та ІТВ «Сервіс Плюс» зобов'язали комунальне підприємство «Чисте місто». Нагадаємо, весь час муніципальна поліція нарікала на бездіяльність саме компанії АВЕ та ІТВ «Сервіс Плюс». Ми сьогодні проїхали по смітникам Мукачево, побачили, що почалось якесь прибирання, а підприємством «Чисте місто». Після того, як ми написали приписи, склали протоколи, і їх була адмінкомісія, де їх на них були накладені штрафи.
вони почали трошки діяти. Почали трошки прибирати, десь вивозити обрізки дерев, мусор вивозити. Але вони це почали викидувати біля смітників АВЕ. Фірми АВЕ якісь були приписи, так? І до АВЕ є багато приписів. А ви маєте право трошки приписи? Органи державного контролю, наскільки я знаю, мають приписи давати. Ми згідно закону України та закону про благоустрій міста Мукачева, ми маємо право це робити. Приписи, так? Приписи і протоколи. Протоколи приписи ми попереджуємо, що є таке порушення, і даємо їм термін на усунення. Якщо цей термін вони не виконують свої зобов'язання, ми складаємо. Тим часом у статуті МКП «Муніципальна поліція» у пункті 4.1 права та обов'язки чітко вказано. Складати протоколи про адміністративні порушення, акти обстеження, місце порушення. Вони це мали вивозити на смітник. А зараз ми якби прибираємося ще за ними. Вони мають прибирати і самі ж вивозити за сміття? Чи як? Я думаю, так. Наскільки ми вивчали їхні договори, укладені з жильцями, да, вони мають так. Скільки я знаю, не мав їх договора з АВЕ, але за ними має прибирати це. Відходиться. Нагадаємо, що представники ІТВ «Сервіс Плюс» кажуть, що вивезенням сміття має займатися компанія АВЕ. А керівник муніципальної поліції стверджує, що ІТВ «Сервіс Плюс» повинно самостійно вивозити сміття з прибудинкових територій, які обслуговує. Виникає питання, як чиновники вивчали це питання, якщо чіткості у цій не новій для міста проблемі немає і досі. А позиції та коментарі, які ми чуємо на сьогоднішній день з цього приводу, у кожної зі сторін відрізняються кардинально. Здається, йде банальне переведення стрілок зі сторони ІТВ «Сервіс Плюс» на АВЕ і навпаки. А муніципальна поліція навіть після вивчення цього питання досі не може внести ясність у питання, хто конкретно з вищевказаних приватних фірм, яким сплачують мукачівці за їх послуги, мають вивозити сміття зі стихійних смітників, які утворилися на прибудинкових територіях. Кожна з компаній має власні аргументи, і ТВ «Сервіс Плюс» має таке бачення. Наші двірники кожного дня прибирають прибудинкові території в місті біля багатоквартирних будинків і підвозять мусор, який вони прибрали, до цих майданчиків, які має прибирати комунальне підприємство АВЕ. Просто, що іноді АВЕ не виконує своїх обов'язків і прибирання проводить лише виключно, вивозить контейнера, а що знаходиться біля, навколо майданчика, не прибирає. Іноді буває так, що тут навалено стільки мусору, що просто нікуди його вже ставити. І двірники привозять мусор сюди, вже не будуть гору таку вже на другий поверх вивозити. І зато так виходить, що воно стає трошки більше, як 5 метрів. Прибирання контейнерних майданчиків, а також прилеглих територій до контейнерних майданчиків здійснює визначене Мукачівською радою спеціалізоване підприємство по вивезенню твердих побутових відходів. Прилеглою територією до контейнерного майданчика є території по периметру 5 метрів від контейнерного майданчика. Тобто цю територію повинно прибирати підприємство з вивезення твердих побутових відходів. В тому числі воно повинно вивозити як листя, вуличний змит, гілля, також великогабаритні відходи. Тобто це відходи, розміри яких перевищують 50 на 50 сантиметрів, які не поміщаються в контейнер. Тим часом ІТВ «Сервіс Плюс», нагадаємо, звинувачує у бездіяльності та складанні замовних протоколів муніципальну поліцію. Прокоментував складені протоколи і керівник муніципальної поліції. Я не здивований, я більше всього обурений. Як можна таке... ІТВ сервіс звинувачує нас, дав предвзяті відношенню, що ми там. Дивіться, наші дії були вимушені заявами громадян. От заяви знаходяться біля вас, можете передивитись, перечитати. Кожна заява від определеного будинку, определеного району. І в зв'язку з цим були направлені інспектора, які зробили огляд, поспілкувалися з людьми, взяли пояснення, і згідно цього були складені протоколи. Ні один протокол не вимішуваний, все об'єктивно. Протоколи муніципалами були складені за нібито неналежне утримання прибудинкових територій, які обслуговуються ІТВ «Сервіс Плюс». Але й до цих дій муніципальної поліції є чимало питань. Ми звернулися за коментарем до колишнього керівника компанії ІТВ «Сервіс Плюс». Щодо даного питання, то можу наголосити лише на одному, що складені протоколи працівниками муніципальної поліції на мене як керівника
ТОВ «ІТВ-сервіс Плюс» від 26 липня цього року, а їх було складено 12 за один цей день. Складені вони на п'ятий день після того, як я вже не очолював дану структуру. Тут, на мою думку, коментарі зайві. Довкола стихійних смітників у Мукачеві зламалося чимало списів. Замовні протоколи, обвинувачення, спростування. Але містян цікавить одне – куди йдуть кошти платників податків і чому компанії, які отримують ці кошти за свої послуги, досі не розберуться? Хто повинен прибрати сміття? Люди кажуть, ймовірно, міська влада мала б вирішити це питання, зібравши представників приватних структур та комунальних підприємств, які займаються утриманням територій та благоустроєм міста. Хай вони вже договоряться якось, хай загородять, чи щось, ну, я не розумію.